Шостий тур чемпіонату України з футболу закінчився, і хто не знає результатів, подивіться це відео. А хто знає, теж подивіться. Верес здобуває свою першу перемогу у чемпіонаті та з ким? З чорноморцем. Безумовно, Верес не заслуговує колупатись там унизу турнірної таблиці, але і чорноморець, я не знаю, це команда, яка показує непогану гру, але результати ось так от гойдають зліва. Верес віддав ініціативу одеситам, але чорноморець отримав червону картку, і Верес вже переналаштовувався по ходу гри. І що ми бачимо? Чорноморець не готовий грати на нічию. Ні з ким. Ні з Динамо, ні з Вересом, ні з іншими командами. Він налаштований перемагати, біжати уперед, а ось повертатись у захист та правильно розбирати гравців чужої команди, тут вже є проблема, як і з кількістю запасних гравців. Це є найголовніша проблема в одеситів. Шахтар перемагає, минає 4-1, але, наприклад, мені цього замало, я чекаю відставку Ван Леувена. Тому що цей тренер нічого не зможе зробити вже в Лізі Чемпіонів. Ось побачите, мої слова, я думаю, справдяться, на жаль. І ви подивіться на Минаї. Сказати, що це остання команда чемпіонату, так, вони там не феєрять, безумовно, але що це безнадійна команда? Ні. Команди Шарна знають, як грати, як ставити автобус, як здобувати очко за очком. У нічийній грі Полісся перемагає Оболонь, забивши на 94-й хвилині перший м'яч, потім другий. Але гра була, я вважаю, нічийною. Два новачки нам показали середній український футбол. Але між тим Полісся вже на другому місці. Дуже цікаво, наскільки вистачить житомирян. Все ж таки оживша Ворскла перемагає вже помираючи Олександрію і вже ходять чутки, що Олександрія вже готується до розставання з Ротанем. Як ви це взагалі сприймаєте? Напишіть у коментарях. Із-за ситуації з Коломойським 1, Дніпро 1 перехвилювався, розчарувався, не налаштувався та зіграв у нічию 2 бублики з ЛНЗ. Але вони могли перемагати, треба це визнати, якщо б не ось цей чувак, який творив просто дива вратарської майстерності. Ах, да, і ще й тренер не захотів очолити Дніпро, іспанський, здається. Який клуб? Кривбас практично без перешкод, без супротиву, перемагає з рахунком 3-0 Колос і підіймається на третій щабель турнірної таблиці. До речі, можливо, я називаю неправильні місця у турнірній таблиці, тому що я ще не дивився останній матч. Це матч Руху та Металіста 1925. Для мене просто клуб «Менталіст 1925» вже помер, тут він ожив, і я хочу зробити експеримент. Давайте зробимо прогноз. Як зіграють ці команди? Я ставлю на нічию. Я не вірю, що все ж таки Рух переможе і займе другу сходинку. Я думаю, буде нічия. Давайте перевіримо.